Члени розмовного клубу займаються з режисером театру «Актора і ляльки» Дмитром Татаріновим. На цих заняттях виробляють дикцію і вчаться правильно дихати. Режисер використовує ігри та імпровізацію. Мета дуже проста – це би прищепити цим людям бажання знати цю мову. Тому що, на жаль, зіштовхнулися з такою ситуацією, що дехто таке ще, що просто не знав, яка вона може бути. А почувши її, спробувавши якісь цікавинки, дізнавшись якісь цікавинки, в них з'являються ці от крючочки, які заставляють їх копати все далі, все глибше і глибше, і, власне, робити цю мову своєю. Стараємось робити це все максимально, напевно, в формі гри, тому що для цих людей ця мова нова, така сама нова, яка, можливо, могла бути для дітей, які її чують вперше. Владислав Зубар приїхав із Харкова. Для чоловіка це четверте заняття у клубі. Каже, вдома спілкувався і українською, і російською мовами. Ми з задоволенням опановуємо через якісь там рухи українську, і вона вже входить в нас не через писемне слово, а через рухи, і більше стає природньою для нас. Сподіваюся, що в Харкові у нас вже буде більшість україномовних. Ну, до війни цього не було, на жаль. А в цьому класі вчаться правильно вимовляти звуки та звертатися. Заняття проводить Леся Гапон. Сьогодні ми вчили етикетні формули звертання, прощання, вибачення. Вчилися відповідати на запитання, котра година. Граматичні форми, прийменники. Вчилися також вимовляти, поки що встигли, голосні приголосні. Перепрошую, голосні звуки. На наступному етапі у нас будуть приголосні звуки і чергування приголосних звуків. Марія Логова приїхала з Чернігова. Жінка каже, пише вірші, тому хоче удосконалити своє мовлення. Долучилася до клубу, тому що мені цікаво особливості мови. Тут є діалекти, вона така, знаєте, насичена, інша, і багато різних особливостей цієї мови. І мені б хотілося більш вдосконалити свою мову, щоб вона була більш, знаєте, як насичена, така смачна, як то кажуть. І взагалі для написання віршів це було б корисно. Заняття у клубі відбуваються двічі на тиждень. Кожне триває 2 години, розповідає ініціаторка клубу Зоряна Гуцул. Ми придумали зробити добру справу, допомогти удосконалити рівень володіння державною мовою громадянам України. І крізь українську мову інтегруємо знання з історії, культури і мистецтва. У клубі працюють 10 педагогів, каже Зоряна Гуцул. Це вчителі та викладачі української мови, а також діячі культури і мистецтва. Уроки проводять для дорослих і дітей. Соломія Струз, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.